І все це обладнання я хочу продати для того, щоб кошти пішли на придбання автомобіля швидкої допомоги для наших хлопців. Здоров'я бажаю глядачам мого каналу. Багато років тому я заснував канал Віталій Бойчук. Весь цей час мені допомагав Сашко. Ми знімали різноманітні огляди, рекламуючи товар з магазину «Планета Залізяка». Знімали це все фотоапаратом, телефоном, а потім вирішили придбати професійне обладнання. Сьогодні на каналі вже 30 тисяч людей, що підписались на канал. Я, здається, жодного разу нікого не просив підписуватись, як багато блогерів кажуть, там ставимо подобайки, підписуємось. Я завжди розумів, кому цікаво, той дивиться, кому не цікаво, пролистує, проходить далі. І для того, щоб все-таки більше глядачів було на каналі, втілити якісь свої мрії, я створював там жартівливі ролики, наприклад, як один господар мріяв про мотоцикл Баджиш, або жартівливий ролик про те, як вважали всюди вікінги, для того було потрібно професійне обладнання. Я придбав камеру Panasonic 4K, дуже хороша якість. Придбав триногу, правда, триногу трохи порізали, Сашко був у відпустці, і коли знімали тестування сегментної косарки, вона відрізала одну ногу, але все зробили, все чудово, чехол від неї. І все це обладнання я хочу продати для того, щоб кошти пішли на придбання автомобіля швидкої допомоги для наших хлопців, які, на превеликий жаль, гинуть, приїжджають поранені. І коли людина поранена, кожна хвилина для того, щоб берегти життя, дуже потрібна. Я знаю, що автомобілів не вистачає, і я вирішив продати все це обладнання. Продати обладнання з мікрофонами, зарядними пристроями. Тут є один мікрофон, другий. Цей, правда, піде на запчастини, бо колись він впав і через раз працює. Це новенький, ідеальний мікрофон. Відеокамера, ще додатковий мікрофон. Здається, кажуть, на нього пушка, що він ловить будь-які звуки здалеку. Є невеличкі дефекти, тому що ми подорожували в Туреччині. Там сумка пошкрябана, ми подорожували Польщі, Нідерланди, Німеччина, надавали відеогляди, але і ціна буде занижена, не така, як є на ринку, там це все коштує більше 100 з чимось тисяч гривень. Я прошу 75 тисяч гривень на картку, лише безготівковий розрахунок, на ту картку, яку я створив для підтримки каналу, а тобто для збирання коштів автомобіля швидкої допомоги. Для тих, хто вперше зазирнув, зайшов в гості на мій канал, хочу розповісти, що перший автомобіль швидкої допомоги я придбав особисто за свої кошти у 2015 році. Другий нещодавно, місяць-півтора тому, я продав колекцію монет, яку збирав з дітьми близько 20 років, доклав свої кошти, і плюс глядачі допомагали моєму каналу близько 500 євро, зараз не пам'ятаю, я доклав до цього автомобілю. Зараз збираю кошти на третій автомобіль швидкої допомоги. Але в попередніх оглядах я казав, що хлопці просили мене і пікапчик, бо автомобіль швидкої допомоги, там де падають снаряди, розриваються міни, не завжди доїде, потрібен такий невеличкий сюдохід. То кошти, які зберу швидше, чи то на той пікапчик, щоб поранених привозити ближче, чи на швидку допомогу, то і придбаю. Звісно, буду докладати і свої кошти, як завжди. Але сьогодні я продаю обладнання для того, щоб придбати автомобіль швидкої допомоги швидше, тому що кожен день, кожна хвилина, бо трошечки затягнулись ці кошти. Збирання перший, я продав свою колекцію дуже швидко, я доклав ще кошти з магазину «Залізяка», зароблено мною.
Зараз трошки все уповільнилось. Уповільнилась торгівля, всі знають, що всі аби просто вижити. Уповільнився збір, тому що у мене не так багато глядачів, на жаль, на каналі. Немає мільйонної аудиторії. Можливо, і дарма, що я не просив підписуватись і ставити вподобайки. Але я поступово і планомірно йду до купівлі третього автомобіля швидкої допомоги, показуючи все в мережі інтернет, щоб все було прозоро і відкрито. Тож саме це обладнання буде цікаво невеличким, як це Сашко підкаже, компаніям, які от невеличких містах. В невеличкому місті у кожного є своє телебачення. У багатьох цих компаній, можливо, вже, як то кажуть, піднасилась старенька камера і потрібна більш новішу, більш професійнішу. От саме на таку аудиторію я і розраховую. Тож буде змога поширити у своєму місці, можливо, невеличке телебачення, яке в невеличких містечках, для них буде це саме раз. Тому показую, що є. Сашко пробіжиться, так, щоб все було видно. І ми будемо продавати цю відеокамеру повністю в зборі з акумуляторами, зарядний пристрій, тринога, сумка, упакування, інструкція, само собою чехол, йде один мікрофон, тут така петличка, другий мікрофон, радіомікрофони. Камера чудово надає відео, ви можете подивитись на якість. Особливо там, де я намагався зробити жартівливе кіно, де дідусь все хотів мене вдарити палкою, що я побив сівалку, компанія Грамота, чи тата, здається. Діду, це ж я, це дядько Сашко з дядьком Віталиком експериментують. Фу. Варвар, сівалку побить, де я тебе за сівалку? Там, де я мріяв придбати мотоцикл Bajaj Boxer, якість дійсно на висоті. Тому, кому потрібно, звертайтесь. Ці гроші підуть саме туди, куди зараз важливо. Вони підуть для наших хлопців на ЗСУ. Продовжимо далі. Дуже багато глядачів пишуть мені питання у Viber, Telegram, WhatsApp, а також читаю коментарі під відеоглядом, але, на жаль, не можу відповісти на всі. Чому? Я звичайна людина, у мене 24 години на добу, як і кожного, але вони зараз трохи стиснулись, тому що штат в магазині «Планета Залізяк» теж стиснувся. Наприклад, той водій, який привозив вам мотоблок і розповідав, як заправити, замінити мастило, як обкатати мотоблок, зараз не в магазині, він зараз на війні. Наприклад, той механік, який ремонтував для вас мотоблок або мотоцикл, зараз один день на роботі, три дня на блокпосту. Тому, шановні друзі, прийміть наш графік, такі, які є, і не ображайтесь, тому що не завжди можу відповісти на телефон, бо з кимось спілкуюсь, або десь їду, або в ролі водія. Друге, коментарі, які мені пишуть в мережі інтернет. Я не можу на всі відповісти, бо за пару хвилин може прийти декілька коментарів. Я до інтернету, як то кажуть, добираюсь раз на тиждень. Просто нема часу і інколи сил. Пишуть, що ми, здається, з Сашком були в Житомирі, модульні будиночки, і під тими будиночками був коментар. Потік радіатор, масло брижжя з усіх сторін, радіатор, я навіть міняю тій людині шепетівки. Він може подивитися мій огляд, я не буду казати прізвище, і напише коментар. Я йому 10 разів казав, в радіатор заливаємо лише воду. Ці радіатори не такі, як колись були латунні. Це радіатор з гумовими ущільнювачами. Агресивне середовище та солон антифриз роз'їдає, він потече. Я його запитав, ви зрозуміли? Так, зрозумів. Через 2 тижні привозить радіатор, тече, поміняйте.
Я йому казав, але я мовчки достаю і міняю цей радіатор. Так було з чоловіком із міста Сарни. Я теж поміняв. Я жодній людині не відмовив. Що поламалось, десь щось потекло, я достаю і міняю. І зараз, ну, часи дійсно скрутні, багато фірм, які продавали нам товар, просто розорилися. Розорилися, їх нема. Деякі речі мені приходиться, от людина покористувалась 3 місяці, 2 місяці, півроку, щось трапилось, запчастини знайти не можу, витачити не можу. І ми просто повертаємо гроші. От як от недавно літні люди, родина переїжджала з Олександровки чи Чижовки, не пам'ятаю, поруч біля нашого міста. Я просто повернув кошти. Далі. Я повертаю кошти і гарантійне зобов'язання від залізяки виконую. Лише напишіть мені на Viber. Сьогодні був дзвіночок, до вас не можна дозвонитися. Людина написала, я зразу відповів, дав свою адресу. Новоград-Волинський, перше відділення нової пошти, Бойчук Віталій Михайлович, це я, 067-412-3927. Відправляєте ту запчастину, яка вас не влаштовує. Я дивлюсь, запаковую, відправляю вам нову назад за свій рахунок. Тому магазин «Планета Залізяка», не дивлячись ні на що, працює. Тому, друзі, є проблеми, звертайтесь. І є коментарі такі, якщо пишуть, ну, можна сказати, не вірте. Просто напишіть мені, і я це все зроблю і поміняю. Є проблема, написали, я зробив. Є багато і шанувальників каналу, і, хто кажуть, хейтерів, які просто тебе не люблять за те, що ти такий є і так от виглядаєш. Такі є, таке життя. Тому живемо з любов'ю, працюємо і робимо свою справу. В нашому магазині багато глядачів, які дивляться наш канал, купують товари, просто приїжджають завітати на каву, просто поспілкуватись. І людина побачила, що я подарував минулого разу брожуйку, яку придбав на заводі, де виробляють навісне для тракторів. Цю брожуйку я передав. Він приїхав з подарунком вже своєї брожуйки, яку він сам зварив. Зробив своїми власними руками. І каже: Віталій, дайте мені пару балонів, скажіть, може, у когось з хлопців є, я наварю, скільки треба, все безкоштовно. Тому він попросив мене попитати, можливо, у когось є зайвий балон, який знаходиться десь на подвір'ї, і він не потрібен, він з нього зробить чудову брожуйку і передасть нашим хлопцям, щоб вони грілись холодної пори доби. Ось, по брожуйці розповів, жду фотозвіт тих хлопців, що вона вже знаходиться там, де потрібно, надам. І єдине, що попросили, ще генератор. 1 кВт. У мене є 2,8. Не захотіли, кажуть, нам треба маленький заряджати мобільний телефон. Якщо у когось з моїх підписників в Україні чи в іншій країні десь знаходиться такий генератор, навіть в неробочому стані, ми в залізяці перемонтуємо, і вам не шкода, подаруйте, прийшліть на мою адресу, я заплачу за дорогу, відремонтуємо і подаруємо хлопцям, яким це потрібно. Окрема подяка Олегу Петровичу, компанія «Вега», місто Одеса. В цей скрутний час у них нема поставок товару, вони закінчились запчастини на багато моделей. До нас звернулись літні люди, які купували трьохколісні електровелосипеди з проблемами. В одного згорів двигун, в другого є якісь невеличкі проблеми з проводкою. І Петрович, не дивлячись ні на що, ці запчастини нам шукає. Купує у конкурентів, замовляє де ще, але сказав, я все це зроблю. Розумію, що війна, треба людям допомогти. Я хочу подякувати Петровичу за його позицію. І дуже сумно, що є компанії, які просто сказали, що їх більше не існує, по гарантії їх не турбуйте. Дякую компаніям, які підтримують наш магазин запчастинами, сервісним обслуговуванням. Від себе особисто скажу, що багато позицій вже просто розібрали на запчастини, щоб людям допомогти. Ми тримаємо свою марку навіть в цей складний час. Сьогоднішній день хочу кожного привітати з Днем Незалежності України, зі святом. Хочу побажати перемоги, хочу побажати здоров'я та мирного неба. І для того, щоб все це було, ми теж свою краплинку вносимо. І буде придбано автомобіль швидкої допомоги для наших хлопців, для наших дівчат, для того, щоб бодай зберегти одне життя. Хоча б одне, і це вже перемога.
Дякую кожному.